Свіфт. Що це і чому так важливо відключити від неї Росію? SWIFT – міжнародна міжбанківська система передачі інформації та здійснення платежів. Вона дозволяє проводити перекази в іноземній валюті у будь-яку країну світу на користь фізичних та юридичних осіб. Як повідомив президент України Володимир Зеленський, технічний процес відключення Росії від системи SWIFT розпочався. Якщо таку санкцію застосують до всієї банківської системи країни-агресора, це призведе до повної зупинки економіки. На цьому наголосив доктор медичних наук Тарас Маршалок. Система SWIFT – це одна із найбільш масштабних, найбільш загрозливих зброя в фінансовому секторі, яка може бути. І насправді система SWIFT – це так званий комунікатор між банками, між банківською системою світу, яка дає можливість оперативно обробляти інформацію про грошові перекази. Зокрема, той банк, який відправляє грошові перекази, передає повідомлення банку, який мав би отримати такий грошовий переказ, про те, що такий грошовий переказ надходить. І якщо така система буде зупинена для Російської Федерації, то це фактично означатиме, що Росія не зможе комунікувати з іншими банками і вона буде відрізана від банківської системи світу. На даний момент така система об'єднує приблизно 2000 банків по цілому світу. І як ми розуміємо, що відключення від цієї системи просто приведе країну-агресора в колапс і приведе до того, що жодні експортні, жодні імпортні операції не будуть здійснювати з території Росії, тобто фізичні та юридичні особи не зможуть комунікувати з закордонними. І це приведе до того, що зупиниться повністю весь імпорт та експорт для цієї країни-агресора, який є окупантом нашої території. Також можна сказати, що ведеться дуже серйозна боротьба і на цьому фланзі, адже поступила недавно дуже така серйозна інформація про те, що світ таки не погодив повного відключення з банківської російської системи від системи SWIFT, лише тільки окремі банки Росії. І це дуже сильно насторожує. Адже в такій ситуації, якщо не будуть всі банки Росії відключені, це буде означати, що, скажімо, той самий «Газпром», який зараз торгує з цілим світом тим самим газом, він просто зможе відкрити в будь-якому іншому російському банку собі рахунок, який не буде відключений від SWIFT, і це призведе до того, що далі продовжуватиметься торгівля. Тому Україна повинна робити все те для того, щоб все ж таки зробити так, щоб повністю вся банківська система Росії була відключена від цієї системи. Також ми можемо говорити про те, що відключення від системи SWIFT призведе до того, що в Росії громадяни не зможуть здійснювати безготівкові платежі, адже платіжна система Visa, платіжна система MasterCard, вони просто перестануть працювати. І це означатиме, що люди зможуть розраховуватися за продукти, за будь-які товари виключно готівкою. За певними підрахунками, за певних експертів, якщо країну буде все ж таки відключено від системи SWIFT, то долар в Росії, який вже зараз коштує більше 100 рублів окупантських грошей, то після відключення системи SWIFT він буде вартувати вже 140 рублів. І це також додатково вплине на всю економічну систему і ситуацію в Росії. Тому я закликаю усіх, щоб всі люди розуміли, що це є надзвичайно важливо. У фінансовому, в економічному плані це найбільш жорстка зброя, яка є. І потрібно робити все для того, щоб все ж таки переконати повністю світ від повного виключення Росії від цієї системи. Історії були вже такі історії, коли країни відключалися від SWIFT. Це було з Іраном, які розробляли ядерну зброю, і вони були відключені від системи SWIFT. І експорт їхньої нафти за один рік впав у два рази і відновився тільки аж у 2016 році, коли цю країну повернули після переговорів до системи SWIFT. Тому от така історія. І ми повинні розуміти, що це є зараз нагальна необхідність. Якщо ми це зробимо, ми нашу країну поставимо в дуже вигідні умови. Також я би ще десь коротко хотів сказати, що насправді в Росії є своя система МІР, але нею користується приблизно десь 3-4% населення Росії. Тобто це ні про що. Тому відключення від SWIFT призведе до повного колапсу, до повної зупинки економіки Російської Федерації.